У дошкільному навчальному закладі «Центр розвитку дитини» на новорічний ранок до малят завітали лісові звірята та кумедний сніговичок. Разом з лисичкою, зайчиком та мишенятком діти весело співали, танцювали та грали, а також з нетерпінням чекали на зустріч з дідусем Морозом. Кожен з дітей підготував дідусю новорічний віршик, який коли з допомогою батьків, коли з підказкою вихователів, а коли й самостійно, сумлінно декламували дідусю Морозу і Снігуронькою. Не обійшлося новорічне свято без хороводу. В яскравих костюмах принцес, казкових звірят та героїв улюблених мультфільмів дітки весело співали про зимоньку та Новий рік. У фіналі найочікуваніша мить солодощів від дідуся Мороза. Ходить кінзеля, рипить сніжок під кроком. Усіх дорослих і малят вітає з новим роком. До нас приходить кінзеля, рипить сніжок під кроком.